Кукурудзі, картоплі, соняшникам і бурякам на ділянці жительки Шидлівців Чемеровецького району Валентини Шлапак гербіциди, якими сусід Володимир Олійник 2 червня обробив сою, не зашкодили. Такого висновку дійшла комісія з району в складі 5 працівників селищної ради та Держпродспоживслужби. Довідку про це комісія надала в письмовому вигляді Володимиру Олійнику, який звернувся до нашої редакції після виходу матеріалу на новинах Суспільного 25 липня. Чоловік озвучує свої претензії до автора. То, що ви показали, що я спалив кукурудзу? Яке є підтвердження, що кукурудза не спалена, а жук є. Приїжджала комісія, побачила. Що картоплю спалив, то нема ніякого підтвердження. Межа зелена, зеленісінька. Якщо можна, зніміть, покажіть. Я вам покажу. О, тут була цілина 15 років, де скроплений раундапом чорна земля. І подивіться на межу. Вам всі факти на ліцо, хай вам любий спеціаліст скаже. Троє з 5 членів комісії підтвердили, городина зачахла не від дії гербіцидів. 29 числа ця комісія виїжджала на місце, обстежили земельну ділянку, встановили факт, що якоби суміжні культури не пошкоджені даним гербіцидом, про що було складено акт. Член комісії Валерій Боднар каже, пошкоджень рослин від дії гербіцидів не виявили. Біля сої був посаджений картопля і горох, все зелене. Прийшов вже термін, це від 2 червня вже пройшло 27 днів. Зі слів Валерія Боднара, Володимиру Олійнику комісія вказала на його порушення. До території забудови населеного пункту застосовувати пестициди з використанням транспортного засобу, оце трактора називається, заборонено. Треба 300 метрів, ну, там ми не заміряли, але там і візуально видно, що там менше. Комісія також нагадала Володимиру Олійнику, що про обробку земель будь-якими протруйниками слід попереджати. Кропля ці не попереджають і великі, і малі фермери, і тому подобне. Ольга Олійник каже, комісія оглядала всю городину сусідки. Якщо прочитати про цей препарат Roundup, то воно з сплошної дії, він спалює всі бурини, які дає, і в тому числі і бараболі, і кукурудзу, і всю решту. Відновленню воно не підлягає. Член комісії Наталія Михальчишина показує комах, яких взяла на дослідження з кукурудзи на ділянці Валентини Шлапак. Ознак дії гербіцида на рослинах ми не побачили. На кукурудзі дуже багато західного кукурудзяного жука. Це карантинний організм, який домінує, можна сказати, на кукурудзі. Кукурудза була маленького росту, пожовкла, у вигляді гусячої шийки зігнута. Коли ми вирвали рослину, там практично коріння вже не було. Це личинка західного кукурудзяного жука під'їла цю кукурудзу. Валентина Шлапак не погоджується. Я микала коріння, я не бачила жука. Не знаю, де він появився. Перші якраз приїжджали, ніякого жука не було. Цього жука можна і насипати по городі. Володимир Олійник показує кукурудзу на своїй ділянці. На ній також багато кукурудзяного жука. Ольга Олійник каже, зауваження комісії врахують на майбутнє. Засіємо чимось, щоб більше його не кропити. Валентина Шлапа каже, з висновком комісії не погоджується та скаржитиметься в вищій інстанції. Мене цей наклеп, що кажуть, що я в 100% не права, він мене не влаштовує. І далі я буду боротися, щоб я наказала ще районну раду, що вони йому дали, які заключення. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.